Проект закону номер 2695 передбачає збільшення штрафів за низку адміністративних правопорушень. Так, за перевищення максимально дозволеної швидкості більше, ніж на 50 км на годину, замість 510 гривень порушнику доведеться сплатити 1700 гривень. За залишення місця ДТП замість 255 – 3400 гривень. Також водія можуть позбавити права кермувати авто на строк від 1 до 2 років. За п'яне водіння порушник повинен буде сплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень, а також не матиме права сідати за кермо строком на 1 рік. Ухвалення закону, зважаючи на ситуацію на дорогах, дійсно було на часі, зазначають юристи, але його складно назвати збалансованим. Не за всі правопорушення належним чином підвищили штрафи. Приміром, штраф за скоєння ДТП не змінився і складає 340 гривень, а за залишення місця ДТП суттєво зріс. Інколи підвищення штрафів, наприклад, за керування транспортним засобом з непристебнутим ременем безпеки, як на мене, штраф доволі високий, занадто високий, як порівняно з іншими порушеннями. Разом з тим, проїзд, наприклад, на червоне сигнал світлофора або перетинання подвійної зустрічної повинно було каратися жорсткіше. І зараз ті штрафи, які маються, вони не забезпечують належного, як то кажуть, функції свої не виконують. На початку силовики наполягали на безмежних правах. Це і зупинка авто без приводу та передача водійського посвідчення поліцейському. Однак ці норми, які викликали хвилю обговорення та навіть обурення у суспільстві, врешті-решт були викреслені. Загалом, говорить юрист Денис Журавель, ситуацію на дорогах треба вирішувати комплексно. Пропагандою безпеки дорожнього руху, невідворотністю покарання та, знову ж таки, штрафами. Однак щодо сплати за ігнорування правилами є певні питання. Були раніше нормальні ініціативи, я вважаю, щодо запровадження штрафних балів, тобто якісь перші порушення правил дорожнього руху протягом року взагалі повинні були вдаватися без штрафів, але з обов'язковим нарахуванням якихось балів. От, і потім штрафувати не просто якимись сумами, наприклад, 3400 гривень або 850, а залежно від майнового стану, тому що одній особі 850 гривень – то є все, то є капець, як то кажуть, а іншій особі – це взагалі ні про що ця сума, і він її спокійно заплатить і буде порушувати надалі. Окрім цього, збільшення штрафів може потягнути за собою збільшення корупційних ризиків, говорить юрист Олег Головков. Перевищення швидкості при в'їзді в населений пункт, коли не всі водії змінюють швидкість і продовжують рухатись. В загальному потоці тепер каратиметься у 3400 гривень. Якщо по це порушення ще буду додатково ставити саме патрульні автомобілі, щоб вони фіксували це, то з одного боку це можливо десь спонукає водіїв до реального зменшення швидкості, а з іншого боку створить досить приємний корупційний ризик, пов'язаний з тим, що не завжди і водії, і працівники поліції вже так тяготіють до оформлення. Тим часом у Міністерстві внутрішніх справ України очікують, що завдяки закону смертність на дорогах України знизиться на 10-15%. Христина Осика, Олександр Воробйов, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.